знаходимося на вулиці Степана Будного біля пішохідного переходу, де сьогодні близько 9 ранку автомобіль збив пішохода. Зараз 11 година і на місці ДТП, що можна побачити, уламки від автомобіля, який наїхав на чоловіка. Це частини бокового дзеркала автомобіля, яке відламалося від удару під час аварії. Як сталася дорожньо-транспортна пригода, бачив Едуард. Чоловік відмовився дати коментар на камеру, надати своє фото і назвати прізвище. Погодився прокоментувати телефоном. Це було 3-4 метри від мене. Людина переходила по зебрі. Їхала таксі, «Шевроле» світлить. Я побачив, вдарила машина, вдарила цього. Ну, чудак не притормозив, це точно я знаю, бач. Бо його трошки там було слизько, його трошки, напевне, понесло. Він не на такій скорості їхав, що міг до зебри остановитися. І вдарив чудака. Я підбіг, подивився, людина жива. І я перейшов через зебру, подзвонив в скору помощ. Водій автомобіля «Шевроле», йому 1997 року народження, здійснив наїзд на пішохода 1965 року народження, який саме в цей час переходив саме на пішохідному переході дорогу. За попередніми даними, водій автомобіля «Шевроле» був тверезий, було пройдено огляд на стан алкогольного сп'яніння в найближчому медичному закладі. Це обласна університетська лікарня. Сюди, за словами заступника головного лікаря Центру екстреної медичної допомоги Тетяни Сухарської, бригада швидкої доставила травмованого із закритою травмою грудної клітки та закритою травмою живота. Як повідомив головний лікар обласної університетської лікарні Василь Бліхар, у медзакладі травмованому надали амбулаторне лікування і відпустили додому. Ірина Терлюк, Оксана Галіяш, новини.